Белый дом предложил президенту Украины Владимиру Зеленскому оказать помощь в эвакуации страны. Об этом пишет издание The Washington Post со ссылкой на источники в США и на Украине. Тем временем бывший актер записывает очередное, уже второе за сутки, обращение с улиц Киева, в котором утверждает, что не призывал военнослужащих ВСУ складывать оружие. WP уточняет, что уезжать Зеленский до сих пор отказывался. Всім доброго ранку, українці. Зараз в мережі дуже багато з'явилось фейкової інформації, що, немов я закликаю складати зброю, нашу армію і йде евакуація. Значить так, я тут, ніяку зброю ми не складемо, будемо захищати нашу державу, тому що наша зброя це наша правда. Наша правда в тому, що це наша земля, наша країна, наші діти, і ми все це будемо захищати. Ось і все. Ось це і є те, що я хотів вам сказати. Слава Україні!